Шість сімей живуть зараз у цьому кварталі. Є сім'ї учні, яких навчаються у нас, у нашій школі. Нам стало відомо, що от учні із загальноосвітньої школи із села перейшли до вас у поселення навчатися в школу. От чому це стало? Так, разом із учнями і вчителі перейшли. 256 учнів ми маємо. Справа в тому, що там школа побудована досить давно. Там не є таких умов, як маємо ми зараз у нашому НДК. Тут все є, все було. Всі комунікації є, всі удобства є у квартирі. Не було проблем із звиканням. Мені тут більше подобається, бо тут дуже гарна природа, тут свіже повітря, тишина, чистота. Ну, відносно, треба би, звичайно, тут якусь службу таку, щоб прибирали тут і косити треба. А ми, нас тут пару чоловік прибираємо біля своїх будинків. Переїхали, маємо роботу, працюємо, виховуємо дітей. Інфраструктура тут є, всі умови, всі вода холодна, гаряча. Чому люди, які отримали ключі від цих будиночків, від квартир, все ж таки не спішать переїжджати, от це все руйнується? Мені здається, що вони думають, що то завтра чи післязавтра воно якось припиниться, то й обвал, і вони зможуть лишитися жити в солоді. Дуже тяжко переїхати, якщо ти прожив все життя на одному місці і на старості років кудись виїжджати в друге місце. Це досить далеко від Солотвіна, це 45 кілометрів. Це питання в першу чергу треба солотвінцям запитати, чому вони не їдуть. Ми, в принципі, раді їх прийняти. І в них є питання до будівництва цих. Відповідних. Ну, вони запитання дають, що балконів немає, що підвалів немає. На мою думку, рано чи будуть відповідні органи ще це пізно провіряти. Я думаю, що за ті гроші, які там затратила держава, то можна було набагато краще зробити.